Як умру, то поховайте. Мене на могилі, серед степу широко, на вкраїні милі, щоб вони широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було сюти, як реве ревучі, як понесе з України у синє море, кров ворожу, отоді я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани провіти, і вразою злою кров'ю волю окропіти. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вільній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.